сьогодні прилетіло теж, я дізнався, що 4 тисячі гривень просив командир у військового за те, щоб той отримав відгул. Він вимагав від одного з офіцерів військової частини на Одещині. І зараз його справа вже передана в суд. Слідчі з'ясували, що за день відгулу цей посадовець брав зі своїх військових по 4 тисячі гривень, а в разі відмови платити навіть погрожував проблеми з проходженням служби і навіть фізичною розправою. Зараз документовано 10 отаких фактів одержання цим посадовцем. Ніхто його не називає його ім'я, ніхто не називає прізвище, зрозуміло, цього посадовця, але з ним будуть розбиратися. От ви бачите фотографію з заблюреним обличчям, можливо, хтось з військовослужбовців, хто нас дивиться і впізнав цього державного військового діяча, який займався з тим, що з військовослужбовців ще й вимагав хабарі.